так виглядають наші батьківські сім'ї і така кількість трутнів на крайніх рамках в сім'ях, які ми тримаємо у вільшанах для створення чистопородного трутневого фону відібраних сімей. Якщо ми говоримо про методи селекції і про шлях до покращення наших бджіл, то, звичайно, потрібно говорити про ефективність тих чи інших підходів. В даному випадку ми говоримо, що у відділі з 2009 року розроблена і апробована методика поглибленої консолідації ознак фенотипу, яка дозволяє контролювати і батьківські сім'ї, тобто трутневий фон по батьківській лінії, і підбирати материнські сім'ї для направленого парування наших маток. В даному випадку саме ця методика показала свою найбільшу ефективність, оскільки програма селекції бджіл в напівзакритій мікропопуляції, яка використовувалась раніше, не давала настільки ефективно можливості контролювати саме батьківський фон, тобто батьківські сім'ї, і саме цей шлях, скажімо, не був настільки ефективний. Ми говоримо про те, що при селекції типу синевир, карпатських бджіл типу синевир, були використані і методи інструментального сім'яніння у свій час. І в нас є тут теж, зокрема, ця сім'я, нащадок якраз матки штучного осім'яніння. Це з 8-го, здається, або з 9-го року проведення штучного осім'яніння. Потрібно дуже якісно підбирати, перш за все, батьківські сім'ї, щоб отримати належний ефект від селекції по цій методиці. І ми це робимо завдяки апробації, тестуванню всіх сімей, буквально таки всіх дослідних сімей у важких, гірських, перш за все, умовах. І зараз вся група дослідних сімей чистопородних знаходиться на високогірних точках. Відстань між ними може досягати і до 200 кілометрів зараз, якщо по дорогах брати. В таких умовах можна якісно оцінити наші сім'ї, відібрати саме ті, які можуть і проявляють підвищену медову продуктивність, перевірити їх паралельно по морфометрії і використати або в якості батьківських сімей, або в якості материнських сімей для подальшої селекції. Повторюся, на цьому точку зараз підібрано 32 бджолині сім'ї. Звичайно, вони збалансовано представляють всі генологічні групи, яких у нас зараз тут представлено 15. Для того, щоб максимально зберегти генетичні алелі і не втратити, нехай, можливо, не самі продуктивні сім'ї, які відносяться до тої чи іншої генетичної групи, але вони є оригінальні, своєрідні, вони відібрані з гірських пасік, тобто є автохтонними, оригінальними нашими бджолами, і нам потрібно їх зберігати. І якщо хтось і критикує часом типове розведення карпатських бджіл, то тільки типове розведення карпатських бджіл дає можливість максимально зберегти генетичні алелі. Можливо, воно не настільки ефективне і не дає такий швидкий і потрібний комусь результат по продуктивності бджіл, але в плані збереження і на майбутнє, так би мовити, передачі цих всіх генетичних алелів, альтернативи йому практично немає. Оскільки використання лінійних облітників і використання окремих тільки сімей для поглибленої селекції через підбір пар і таке інше, так чи інакше обезкровлює популяцію генетично, збіднює генетично. І ця динаміка, цей ризик, він присутній завжди. Тому, коли мені задають питання і десь ведемо з пасічниками розмову про те, як правильно вести селекцію, чим можна, чим не можна займатися і таке інше, я завжди наголошую,
що потрібно перш за все зберігати свої місцеві генетичні ті алелі і бджоли, відбирати типові по всім характерним ознакам, які нам відомі закарпатські бджоли, і частково, можливо таки, підливати кров чистопородну з цих програм сучасних, використовувати їх для виробництва, перш за все, товарних маток, які будуть мати хороші характеристики, але не втрачати свої автохтонні місцеві бджоли. Не втрачати, боронь Боже. Це дуже важлива така підхід і тема для того, щоб ми її не забували в роботі. Тому приклад є, як можна працювати, в принципі, і вучкове, і синевир, і ця ізольована пасіка, її вершинка, айсберг, є прикладом того, що бджола при цій методиці, вона є достатньо продуктивною, вона є збереженою і генетично дуже багатою, і це дає нам підстави для того, щоб цю методику і ці підходи не відкидати просто так, а в подальшому використовувати і комбінувати, системно підходити до селекції не однобоко, не фанатично, а пам'ятати і минуле, і методики ті, які вже давно відомі, і вони теж перевірені і чудово себе проявляють. І по мірі можливостей, і по мірі ефективності використовувати нові підходи до роботи. Нові підходи до роботи. Сьогодні ми планово працюємо на селекційній пасіці у Вільшанах. Це первинний репродуктор карпатських бджіл типу синевир. Ми прийшли сюди для того, щоб провести ревізію всіх бджолиних сімей, відібрати мед, який зараз вже товарний зібрався у верхніх корпусах або надставках, і зробити додаткові маткомісця для планового обльоту бджолиних маток у нуклеусному парку, який розташований саме на цій території. Мед, який ми зараз будемо відбирати, фактично відноситься до перших медів, і саме яфин і брусниця. Місцевість тут гірська, рельєф дуже непростий для роботи бджіл. Їм приходиться високо в гори підніматися, там, де якраз найбільше яфина, і таким чином отримати товарний мед. Констатувати факт, що після похолодання, яке було у нас у травні, останні якраз ці періоди цвітіння брусниці, напевно, в більшій мірі навіть, ніж яфина, вона квітує після яфина, ми отримали досить непоганий товарний мед. На цій пасіці знаходиться група з 32 батьківських сімей, які були відібрані з основної великої пасіки дослідної, яка нараховує більше як 270 бджолиних сімей. Звичайно, не просто сім'ї звичайні потрапляли сюди, а ті, які мають хорошу здатність і до збору меду, і до яйцекладки, тобто більш такі продуктивні після оцінки як мінімум 1 року їх господарсько-корисних ознак. Є тут багато таких маток, які вже на 3-му році, але ми якраз зараз дивимося, що практично всі вони вже на тихій заміні. Що можна сказати по характеристиці бджіл типу синевир? Вони відрізняються достатньо високою медовою продуктивністю, яка може прирівнятися до типу вучківська або інших типів. Зрозуміло, що ці показники можуть проявляти саме відселекціоновані бджоли. Якщо ми говоримо про бджоли, які не пройшли поглиблену селекцію, то такі товарні рамки з медом у цій складній гірській місцевості, як зараз тут, отримати, без сумнівів, буде дуже складно. І ця програма по консолідації саме цих корисних ознак дозволяє контролювати і батьківські
відповідно сім'ї, тобто формувати контрольований батьківський фонд, жорстко відбираючи його з-поміж іншої великої групи дослідної сімей, і, звичайно, виділяти окремі сім'ї материнські, які дуже добре себе позиціонують якраз по всіх господарсько-корисних і мають класичні, значить, морфологічні характеристики, притаманні саме карпатським бджолам, нашим карпатським бджолам. Одна із характеристик бджіл – це змішана або суха печатка меду, яку ви бачите. Сірі бджоли повинні бути, звичайно. Трутні так само типові забарвлення сірого. Мають хорошу восковитість. От ми у цьому вулику, зокрема, наприклад, не помістили 12-ту рамку, вона просто не поміщалася у нас у корпус. І ми показуємо, як наші бджоли на хорошому взятку відбудовують свою додаткову рамку, умовно кажучи, ще одну додаткову рамку. Кожна рамка важить більше 3 кг, до 4 кг меду. Мед практично більше до половини вже забрушений і є товарним, зрілим. Обліки ми робимо таким чином, по спрощеній фактично процедурі, не включаючи точну вагу безпосередньо в кілограмах, як це ми робили на початку селекції наших бджіл. Тому що фізично це зробити нереально. Ми прирівнюємо загальну кількість меду, яку відбираємо від кожної з дослідних сімей, до умовної повної рамки даданівської 300-ї рамочки, заповненої медом. Доходимо ми вже до крайніх рамок у нашому цьому вулику, в сім'ї. І якщо на початку, де ми починали, рамки були трошки більше як до половини запечатані, забрушені, то тут ми бачимо білі відбудовані рамки, практично повністю бджоли вже забрусили до низа майже місцями. І світла, гарна печатка меду, яка є характерною для наших карпатських бджіл. Це та ознака, по якій можна і доцільно відбирати бджіл для селекції. От крайня рамочка, ви бачите, як вони гарно попрацювали. В цьому вулику ми зараз можемо констатувати близько 35 до 40 кг товарного меду буде. І це в умовах Закарпатської області. Не на соняшнику і не на рапсові. В гірських складних умовах. І це вам результат саме селекції наших карпатських бджіл і потреби її проводити всім нашим пасічникам. Рамки, які теж у нас тут заповнені медом. От ви бачите теж одну з сімей, яка не повністю всю надставку заповнила, але, умовно кажучи, тут є 2, 4, 6, 8 рамок заповнених медом. Але крайні вони не будуть повністю заповнені. Значить, ми їх фактично можемо прирівняти до однієї. Значить, оскільки півмагазинні рамки вони є товстіші, більше у нашому випадку сюди поміщається меду, ніж у рамці по товщині гніздової рамки, то ясно, що ми трошечки додаємо при сумуванні ваги цих рамок. От бачите, от такі у нас товарні зараз надходження. І так само в гнізді досить багато є шапок меду. Це товарний хороший мед, який ми зараз прийшли, щоб відібрати і провести обліки по нашій пасіці. Значить, говорити про карпатські бджоли і про те, що вони не носять меду, як часом хтось намагається приподнести зараз тему чистопородних відселекціонованих карпатських бджіл,
Ну, це вкрай грубо, некоректно і неправильно, оскільки 2019 рік, наш рік, всі ми добре знаємо, що в Закарпатській області був дуже невзяточний, безвзяточний, скажімо, немедоносний на перший початку сезону. І акація фактично була відсутня. Ми не змогли взяти товарний мед з акації майже ніде. Хоча одна з пасік у нас є така, що дала все ж таки товарний мед поблизу. В горах так само падав дощ, так само були холодні періоди і так само бджолам важко було знаходити той товарний мед і нектар. Але з проблисками першими тепла, як тільки закінчився цей період довготривалий дощів, навіть в гірській місцевості, де мед знайти набагато важче, де умови льотної діяльності складніші у бджіл, навіть в таких умовах наша карпатська бджола, яка пройшла вже поглиблену селекцію протягом багатьох років, здатна збирати товарний мед. І ми це демонструємо вам для того, щоб не похвастатися тим, що в нас є мед, а в когось нема, а про значимість, перш за все, селекції карпатських бджіл і бджіл взагалі. Тобто ті методи, які напрацьовані вже в інституті бджільництва, бо ця пасіка і цей результат – це є результат роботи методик нашого відділу селекції і збереження карпатських бджіл, розмноження карпатських бджіл. І якщо б ці методики не працювали, якщо б та робота, яку ми виконували, не була ефективною і правильною, то однозначно в цей 19-й рік в наших вуликах було би сухо. Товарного меду би не було. А ми відзнімемо відео, я вам покажу на інших пасіках так само, що є товарний мед. І він насправді, значить, цього року був все ж таки в меншій кількості, але є. Тому я вважаю, що потрібно, можливо, не стільки критикувати те, що робили до цього часу наші інженери, науковці, пасічники і з інституту, і не тільки з інституту, а все ж таки віддати належне тій роботі, яка до цього часу проводилася. І користуючись, скажімо, тими надбаннями, тим результатом, який вже був досягнутий, консолідуючи це все діло і використовуючи нові методики, нові підходи, рухатися. Тут у нас є, до речі, кілька сімей, які тиху заміну маток проводили. І я вам теж хочу показати, що після тихої заміни, як гарно теж наші бджоли працюють вже з молодими матками, якщо ми говоримо про молодих. Тут кліточка, що вона тут у нас? Заміна лінії. Ну от теж одна із сімей, яка, бачу, тут у мене тиха заміна, лінії ми міняли цю. І, значить, стару матку я забрав геть, щоб більше й меду зібрали. Ну і молода матка почала облітуватись, вона облетілася. Ми бачимо, що тут теж повна надставка з медом. Повна надставка з медом, буквально таки, яка важить, з 2 десятки кілограмів майже. Подібна картина по всіх сім'ях, буквально таки дослідної групи, подібна картина. Ми можемо відкривати практично будь-яку сім'ю, будь-який вулик, товарний мед. Будь ласка. Ми реально бачимо товарний мед і бачимо, що його достатньо. Бачимо типову печатку меду. Бачимо типову печатку меду. Бачимо лагідну бджолу, яка дозволяє працювати з собою без диму, яка є миролюбною, на відміну від інших порід гібридних бджіл, які можуть давати суттєве розщеплення. Ця ознака характерна для чистопородних карпатських бджіл. Поруч із сухою якраз забрусом, оцим печаткою меду.
Отака рамка важить близько 2,5 до майже інколи до 3 кілограмів, оскільки товщина півмагазинної рамки значно більша за товщину гніздової. Потенціал наших карпатських бджіл є великий, достатньо великий для того, щоб ми могли використовувати його для подальшої селекції наших бджіл і отримання дуже продуктивних, якісних бджіл, які здатні працювати в різних кліматичних умовах, здатні збирати велику кількість товарного меду не тільки на центральній Україні або десь в місцях, де його досить багато, а в умовах Закарпатської області. І це є додатковим підтвердженням цінності нашої бджоли карпатської, саме її цінності, її характеристик. І не гібридами захоплюватися потрібно пасічникам і знищувати довкола себе все, що є. І потрібно зосередити на чистопородному розведенні і на покращенні тих існуючих наших порід бджіл, які має наша Україна. І, зокрема, карпатських наших бджіл. Тому, будь ласка, беріть до уваги можливості наших методик і селекційних прийомів і разом з новими підходами будемо рухатися далі. Бажаю всім вам так само хороших медозборів і успішної селекції, успішного проведення всіх тих започаткувань, які ми зараз всі спільно проводимо і у Верхньому Бистрому, і на Горгані. І з наступного тижня, надіюся, ми все ж таки підготуємося і запустимо роботу в лінійному облітнику Медвежий, це Хуський район. Щасти вам усім!